Без авто життя сьогодні годі уявити. Для когось машина – це засіб пересування, для інших – робота або ж предмет розкоші. Проте усі, хто за кермом – учасники дорожнього руху. Як вам їздити по нашим дорогам? Дуже добре, красиво, звісно. Дуже добре. Ну, звісно, треба чуть-чуть справити. Є этот самый, є ями. Є, звісно, чуть недоработки, але так, в принципі, дуже добре. В принципі, якби все, скажімо так, з 10-бальної системи, десь на 8. Ну, можна ще треба чуть-чуть там підладити, де поламалось, де бордюр якийсь. А так, в принципі, дуже добре, спасибо. Для безпеки на дорозі, які ви вживаєте заходи, ви особисто? Для безпеки? Ну, як ви? Прежде всього, ремінь безпеки пристьогую. Ну як? Ну, в принципі, ну якби дуже осторожно дивимося, щоб люди не ходили. Ну, правила дорожнього руху. От бачите, я вже став не по правилу дорожнього руху, вже йдуть поліцейські, тому мушу їхати. Вибачайте. Які труднощі на дорогах? Ну, хотілося б відмітити, звісно, да. Перше питання – пішоходи. Пішоходи дуже невнімательні. Навіть на пішохідних переходах вони себе ведуть дуже некрасиво, тому що наушники, телефони не дивляться. Проблема також, я так вижу в тому, що оці от на самокатах, це теж велика проблема для міста, тому що вони не соблюдають правила дорожнього руху. Соответственно, проблема звуженості дорог, яке от в новому районі Легоцького звузили, це теж велике питання. Дома строяться, поток великий людей, зараз дуже багато приїжджих у нас тут, переселенців, так що, ну, це якось треба ці питання, надземні переходи робити, підземні переходи. Дуже багато питань треба рішати. У нас слабо це рішається. Дуже тяжко десь припаркуватися біля магазину для вигрузки. Немає місць ніде. Приходиться нарушати, ставати десь у другий ряд, десь під знак заїжджати. Ну, хотілося б, щоб десь були відведені спеціальні місця, щоб можна було припаркуватися, щоб вигрузитися, щоб не порушувати правила. Дуже наблюдаю за тим, де як пішоходи переходять. Багато є дітей, випригують на дорогу, не на пішохідному переході. Просто перебігають із-за машин. Ну, важко їх замітити, то треба дуже бути уважному. Водійська, чи чемність? Так, соблюдають. Десь пускають на перехрестях, пускають. Даже аварійки включають іноді, так. Да. Так що є позитивні моменти. А це пан Іван, водій автобуса з 40-річним стажем. Каже, іде на роботу, як на свято. Нас нічого не дратує, нічого не заважає, ми працюємо. Як, чемні всі водії? Всі чемні, всі воспитані. Це професіонали всі. А як ви дбаєте для того, щоб безпечно вести пасажирів? Ну, у мене свої правила. І не маю права розмовляти з людьми. Що, більше нічого такого немає. Зауважень немає. А ще скажіть, чи важко бути водієм автобуса? Як вам сказати, в мене професійний стаж водія автобуса 40 років. Так що для мене це не важко. Задоволення? Я йду на роботу, як на концерт. А це Ілля Мунеров, командир взводу номер 1 тактики оперативного реагування. Поліціянт на варті 24 години на добу і практично весь час за кермом. З дитинства хотів працювати на такій роботі. Плюс подобається керувати автомобілем. Моментами буває важко, морально, втома цих добових нарядів, але ну, все подобається. Вже сьомий рік працюю, поки що не жалуюся. По 10-12 викликів на добу отримують патрульні. Через перевантаження транспортом закарпатських автошляхів роботи додалося. Але справляються, кажуть поліціянти. Найчастіше люди банально там не вмикають покажки поворотників, не показують, коли вони хочуть повернути. Не пропускають інші автомобілі, не надають перевагу. Пішоходи так само, зараз останній час дуже багато бігають по дорозі не в встановлених місцях і створюють цим аварійні ситуації. На світлофорах так само не дочікуються свого сигналу, миготливий жовтий, вони вже починають рух і ну, створюють комусь там перешкоди.
Найчастіше, але стали причиною ДТП – це перевищення швидкості, недотримання дистанції та порушення правил переїзду перехрест. Серед негативних факторів – і погані погодні умови. А от найменше – це 4% керування авто у нетверезому стані. З січня і до сьогоднішнього дня у нас трапилося 982 дорожньо-транспортні пригоди. Це тільки на території нашого обслуговування. Насправді, на території області їх трапилося значно більше. Ну, 1069 трапилося за аналогічний період минулого року. Так? Тобто, можемо сказати, що є якась тенденція на зниження, але загалом це багато. 8%, якщо порівнювати виключно періоди, то на 8% дорожньо-транспортних пригод стало менше. Натомість це все одно багато. Дотримання правил дорожнього руху, увага і справна машина. Прості вимоги для безпеки на дорозі, яких варто дотримуватися всім. Як для водіїв, так і не для водіїв, одні й ті самі поради – це невхильно дотримуватися чинного законодавства. Не зовсім автомобільна порада, але підтримувати і донатити на Збройні Сили України і, звичайно, вірити в перемогу.